Це такий допологовий боксик в нас. У нас от зараз він літній, тут зібраний для хлопчика. Це безпосередньо в нас така муслінова ковдрочка. Її можна використовувати як у візочку, так і у ліжечку. Житомирянка Єлизавета Яворська комплектує дитячі бокси для породіль у складних життєвих обставинах. Від початку 2024 року вже понад 20 жінок отримали комплекти із пелюшками для новонароджених. Жінка розповіла Суспільному, що власну справу започаткувала восени 2022 року. Як дружина військовослужбовця вона написала 5 грантів для відкриття власної майстерні з пошиття дитячого та дорослого одягу. Про потребу вагітних, які не мають змоги самостійно купити необхідні речі для пологового, Єлизавета дізналась із соціальних мереж. Тоді й вирішила допомагати жінкам. Дівчат, які в нас як кризові вагітні. Тобто це означає, що дівчата, які вагалися чи народжувати дитину, дівчата, в кого зараз чоловіки служать і вони переймаються за цей момент, ВПО так само, і безпосередньо просто малозахищені верстви населення, які можуть звертатися до нас. Комплекти з пелюшками для новонароджених складає з урахуванням пори року, говорить Єлизавета. Ми робимо набори для породіль в початку перед пологами. Тобто що це? В нас дають бейбі-бокси, але їх дають вже опісля пологів. А дівчата, які безпосередньо йдуть на пологи, їм потрібні пелюшки, пледики, ковдрочки, їм потрібні безпосередньо якісь навіть клаптички, певні тканини, які потрібні для того, аби вкутати дитину, аби витерти дитину. Тобто це те, з чим вони йдуть на пологи. Так само в нас тут є фланель, баєчка. Це водопоглинаючі. У нас одна сторона йде водопоглинаюча мембрана. Такі в нас просто бавовняні пелюшечки. Вони йдуть тоненькі, хтось називає сітіц. У нас безпосередньо йде або бязь, або ренфорс турецький. І ось такі пелюшки в нас кокони. Єлизавета каже, коли жінки отримують безкоштовний допологовий пакунок, починають плакати. Плачуть, бо не вірять, що взагалі таке може відбуватися просто так. Ну, ми розуміємо, в яких ситуаціях. Мені дуже запам'яталася просто жіночка, їй 42 роки було. Вона вагітна другою дитиною була. Син старший та чоловік залишилися у Харкові. Вона сама на 8-му місяці вагітності за кермом приїхала сюди. Щоб розвивати власну справу, Єлизавета постійно навчається за грантовими програмами. Жінка розповіла, що у майстерні працює разом із найманою працівницею кравчиною. За час роботи підприємиця за грантові гроші закупила 11 промислових швейних машин. Це дозволяє їй розширити асортимент товарів для дітей. У нас тут дитячі товари, це набори у візочок, різні матрацики, в нас є рушнички, в нас є вкладиші в укачуючі центри, в нас є безпосередньо набори у ліжечко, візочок, так само подушки ортопедичні і простиночки. Крім цього, в нас от є навіть літні такі пледики-конверти, які можна використовувати потім як у візочку, так і у ліжечку. У нас іде одна тканинка – це бавовна, інша – це муслінчик. Це дуже класно для літа, воно найменше парує самій дитинці. Ну і крім цього, ми виготовляємо і зимові, хоча зараз не актуально, але на зиму ми так само робимо і такі конверти вже більш тепліші, на флісіку тепленькі, і вже такі великі у візочок. Це такі прям для більших дітей до 3 років. За словами Єлизавети Яворської, понад 70 вагітних написали їй у соціальних мережах із проханням допомогти зібратися у пологовий будинок. Жінка говорить, що їй не вистачає грошей на закупку тканини, адже грантові гроші можна витрачати тільки на виробниче устаткування. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.